глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські окупанти розмістили системи радіоелектронної боротьби на даху 5-го енергоблоку Запорізької атомної електростанції. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони. На даху 5-го енергоблоку встановлено обладнання РЕБ для боротьби з засобами аеророзвідки. На промисловій зоні ЗАЕС розміщено чергову зміну окупантів. Командний склад роззосереджений по місту та проживає в квартирах місцевих мешканців, які виїхали, йдеться у повідомленні. Також ГУР поінформували, що в Енергодар прибули так звані кадирівці, які патрулюють групами по 15-20 осіб. Зв'язок в місті практично відсутній, приміщення доцільно здійснювати з 9:00 до 15:00. Після 15:00 зростає вірогідність потрапити під фільтраційні заходи. Російські окупанти виставили умову ліцензованим співробітникам оперативної зміни Запорізької атомної електростанції. Щодо 2 листопада вони мають визначитися щодо підписання або відмови від контракту з Росатомом. Іншим працівникам ЗАЕС виставлено термін до 1 грудня. Повідомлено, що найближчим часом будуть анульовані перепустки на станцію українського зразку. Наразі інженерно-технічних працівників станції на робочі місця не допускають. Доступ мають лише оперативні працівники зміни управління, зазначили в розвідці. Окупація Росією Запорізької АЕС. 4 березня російські окупанти захопили ЗАЕС та місто-супутник Енергодар. Відтоді Росія відмовляється створювати демілітаризовану зону довкола ЗАЕС. Окупанти періодично обстрілюють атомну станцію та територію біля неї. На початку вересня місія МАГАТЕ відвідала Запорізьку АЕС. За результатами роботи у звіті місія заявила, що існує негайна необхідність у тимчасових заходах для уникнення аварії на ЗАЕС. 23 жовтня країни Великої Сімки G7 закликали Росію негайно повернути Україні повний контроль над ЗАЕС та вивести з неї свій персонал та війська. Раніше лінію електропостачання 4-го енергоблоку Запорізької атомної електростанції було зупинено через вибух міни. Про це заявив гендиректор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гросі. Вибух наземної міни перервав основну лінію електропостачання одного з енергоблоків Запорізької атомної електростанції, що стало останнім інцидентом, що підкреслює нестабільну ситуацію з ядерною та фізичною ядерною безпекою на об'єкті під час нинішнього військового конфлікту, заявив він. У МАГАТЕ нагадали, що вибух стався 30 жовтня ввечері за межами периметральної огорожі ЗАЕС, внаслідок чого було відключено зовнішню лінію електропередач напругою 750 кВт між розподільчим пристроєм станції та головним електричним трансформатором енергоблоку номер 4. Натомість енергоблок номер 4 отримує електроенергію, необхідну для охолодження та інших важливих функцій ядерної безпеки із резервної лінії. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!